За результатами даних досліджень виявлено у водойми. Підвищення такого показника, як хімічне споживання кисню. Це свідчить про те, що органічні речовини потрапили в воду. ймовірно, це якраз цукор, який якимось чином через аварію на підприємстві потрапив у воду. На той час, 27 жовтня, ситуація на водоймі була така, що з технічної водойми кровозаводу переливу у річку Шанець нижче потечі не було, тому нами було відібрано проби, як у місці, де сталася подія, так і нижче потечі ще потечі ніяких змін природного стану вод на той час не виявлено.